Сьогодні у стінах цієї кав'ярні панує справжня казкова атмосфера. Сюди завітала наймолодша письменниця Рівненщини Ірина Рачковська-молодша, аби презентувати свою книгу «Казки на шафі». Книга її дебютна перша. І віримо, надіємося, сподіваємося, що це не останнє, тому що дитина от справді почала писати. Можливо, стимулом було те, що вона бачить, що мама пише, тато малює, і вона просто не знає іншого життя. Багата фантазія Іринки не потребує допомоги. У цьому запевняє справжня літературна хресна мама дівчинки, яка переконана, що це нова зірка на небосхилі писемності, при цьому зовсім не схожа на маму. Вона сучасна, вона активна. Одні герої в неї люди надзвичайно обдаровані. Казки, перебіг подій відбувається дуже активно, так як мислять сучасні діти. Їй треба було тільки розказати, ось такий спосіб розпочинається казочка, це зачерк. А це основна частина, а ось закінчення, ось спосіб пишеться. Сама ж Іринка радо розповідає про те, як з'являються її казкові історії. До слова, юній авторці лише 9, і вона наймолодша письменниця Рівненщини. Цього року Іринка представляла Рівненщину на Всеукраїнському дитячому літературному фестивалі «Література майбутнього», де увійшла в сотню найкращих. Ця сумка вручалась кожній дитинці під час літературного фестивалю, і Іринка, за іронією долі, забула цю торбинку. І от все ж не випадково в нашому житті, і сьогодні я маю таку честь привітати нашу Іринку з презентацією першої книги. Юна письменниця не лише самостійно працювала над текстовим наповненням збірки, але й власноруч робила ілюстрації до казок. Каже, зупинятися на досягненому не буде і зізнається, що ідеї для наступної книги уже є. Діана Храбан, Андрій Криш, випуск новин.